Сьогодні буде представлене дослідження, яке ми пройшли по країнах і дослідили, власне, ініціативи нашої діаспори, що нова хвиля біженців, які там лишаються на даний момент, що вони роблять, їхні інтереси і їхні плани. Я повернувся з фронту. Перших півроку для мене була чітка мотивація. Потрібно було прикрити наші міста і дати тим колонам біженців підійти на безпечну територію. Ця мотивація була шалена. Ми вистояли і пішли в контрнаступ. Зараз хлопці продовжують цю роботу, але їм також потрібна мотивація. Їм потрібно розуміти, що вони захищають не пусту територію. Більше 5 мільйонів виїхало. Хто з них повернеться? Українці мають розуміти і бачити, що ми пам'ятаємо про тих, хто виїхали, що ми працюємо над тим, щоб вони повернулися. Країна – це не кордони, країна – це люди, країна – це те, як функціонують інституції і як, наскільки люди себе почувають захищеними і безпечними у її стінах. This is a very important report, which should be a basis for a serious long-term strategic discussion. What kind of concrete steps need to be taken to make sure that people who are seeking temporary protection and Ukrainian diaspora the strongest possible communication and interactions with authorities in Ukraine. They're part of the political processes, they're part of the decision-making processes. They need to see themselves as those who are directly involved in Ukrainian victory and building Ukrainian prosperity in the future. And this process needs to involve both senior government officials, Verkhovna Rada, civil society, local authorities, and international partners. Ми якраз питали в українців, чого би вони хотіли. І, звісно, що там дуже багато є моментів, які вплинуть на їхнє рішення повертатись чи не повертатись. Звісно, що це питання завершення війни і питання, яким чином саме ця війна завершиться. Тому що люди на такі напіврішення, вони не дуже готові реагувати. Тобто вони хочуть якоїсь більшої однозначності в плані саме вихід на територію 91-го року. Та, і капітуляцію Росії. Друге питання – це те, чи будуть продовжуватися реформи. І нам влада часто закидає, що от там щось не на часі, але що в них війна і так далі. Але питання в тому, що в нас є міністерства, які безпосередньо займаються воєнними справами, але є інші міністерства, які мали би займатися безпосередньо реформами. І ми знаємо, що деякі процеси, звісно, відбуваються в Україні в цьому напрямку, але їх потрібно посилювати і більше інформувати міжнародну спільноту і українців, перш за все, за кордоном, про те, що відбувається в нашій Україні. Також має бути розроблена стратегія повернення українців в Україну і взаємодія між нашою владою, зокрема там МЗС, Верховною Радою, саме комітетом профільним і так далі, різними інституціями з українською діаспорою. Тому що там дуже є багато потужних людей, які готові допомагати. Наші діаспори – це наш найбільший актив за кордоном. Це люди, які нам максимально допомагають просувати всі наші меседжі, всі наші потреби.